Треба щось робити з Мармадюком. Гаразд, я визнаю. Він нестерпний. Ой, тут стіл! Мармадюку! Бомбочка! Може, виправна школа не така вже й погана ідея? Я влаштую такий протест! Я не заспокоюся ні на мить! О, гляньте, моє ліжечко. Будь-який собака потребує підготовки, щоб пробудити в собі чемпіона. Вітаю, Мармадюку! Попереду твоя перша виставка собак! А це точно собаки? Он у цієї зад з обох боків! Вау! Прикольний трюк! Знаєш що? Я теж стану чемпіоном! Ну-ну! Мармадюку, що з тобою? Єдине, що ти отримаєш, це ганьбу собі та усім своїм друзям. Та що з тобою не так? Ти що, ковтнув дирижаби? Катаємось як по маслу! А тепер вибач, мені треба підготувати свою переможну промову. Страйк. Мармадюк. У кіно з 31 серпня.